З інформацією з видання Wall Street Journal, Сполучені Штати працюють над програмою, що передбачає виробництво близько 1000 безпілотних реактивних винищувачів з штучним інтелектом з метою стримати вплив Китаю та збільшити потужність своїх військово-повітряних сил. Зазначені безпілотники призначені для супроводу та захисту інших військових уже пілотованих літаків, таких як F-35 або B-21. Бюджет на розробку цієї програми становить 6 мільярдів доларів, при цьому Пентагон планує придбати щонайменше 1000 таких безпілотників з можливостями штучного інтелекту. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.